Хмельницький музично-драматичний театр давно не чув таких гучних і тривалих оплесків. Браво! Танцы цыганские, потрясающие. Образы великолепно переданы. Нужно поздравить всех хмельничан, всех-всех с этим праздником. Это чудо маленькое, что вот спустя годы, да, десятилетия, по-моему, и вдруг на сцене опять балетный спектакль. Для головного хореографа Хмельницького театру імені Старицького Олександра Шиманського це вже друга постановка «Есмеральди». Вперше він поставив цей балет 20 років тому. Хмельницькі шанувальники театрального мистецтва пам'ятають у головній жіночій ролі незрівнянну Марину Кирееву. Марину нельзя не помнити і в цій партії, і не тільки в цій. І в «Елісах» ми її пам'ятаємо, не тільки так. Тому Марина залишається легендою этого театра нашего города. Сьогодні нове покоління артистів балету успадковує і примножує мистецтво своїх попередників. Трупа в мене дуже сильна зараз, як ніколи. Ті роки я порівнюю зараз підготовка хореографів, артистів балету сильніша. Даша Ярошенко, Есмеральда, мені кажеться, родилася Есмеральда. Есмеральда – це така героїня, яка себе представляє образ вільної дівчини, а також ніжної дівчини. Можна сказати, що вона чимось схожа і на українку. В перший момент, от коли вона випрыгнула, у меня было такое ощущение, что это Марина. Вот этот порыв Марина. Марина по-своему трактовала, а эта актриса по-своему трактует этот образ. Но где-то, наверное, они идут на одном уровне. Змістовний образ Квазімодо створив Максим Довгун. Артистові вдалося розкрити красу душі зовнішньо непривабливої людини. Сучасному креативному глядачеві вистава пропонує думку, що людина – це не файл і навіть не флешка, а складний світ, живий космос. Квазімодо сам такий персонаж, скажімо, зовнішньості не дуже красивий, так? Но я його подаю як в плані хореографії, тобто максимально. На свої можливості хочу подати як з кращої сторони. Есмеральда Олександра Шиманського не лише яскраво-видовищна. Вона має і філософський вимір. Вистава тлумачить кохання як антиномію, щастя, зворотною стороною якого є страждання. Ми показуємо, як треба кохати, як треба бути відданим, страждають через кохання. І, звичайно, в кінці вже вона, Есмеральда, гине, захисує кохання, але не зраджує своєму коханні. Ми несемо певну історичну якусь довідку, тому що особливо це стосується молоді. Мабуть, ми переносимо їх у ті часи. Даємо їм поштовх до того, що необхідно володіти і культурними знаннями, і мистецькими. Напевно, нова редакція «Есмеральди» також увійде до скарбниці культурних надбань Хмельниччини.